реконструкцію перепроводу просто мінітарів загального користування місцевого значення безпечення від транспорту. Надати на розгляд та затвердження постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестиційної політики, міжнародної зовнішньої діяльності та відповідальності, промисловості, енергетики, транспорту, ЗСУ, розвитку, підприємства, паливного, енергетичного комплексу, житлового, комунального, подорожнього господарства, міністерства, надзвичайної ситуації та розвитку ПК, Шановні колеги депутати, я не розумію,